Сирота отримує кілька метрів попереду відкритих перед собою, тому йде вперед. Навіс від Шулянського. І просто красивий статичний вишиканий удар головою від Вадима Мащенка робить рахунок 2-0 на користь київського «Динамо». Відзначаємо, звісно, сам навіс. Максимально грамотно все зроблено, без поспіху. Ставка на точність, а як наслідок є і локальний результат. Тут якраз Волині розкрилося, між лініями був простір. Ну, я думаю, належно знову ж таки Шулянському за цей дуже комфортний пас, після якого, зважаючи на вміння грати в повітря головою Мащенка, тому особливих труднощів не становило забити головою. Динамо забив 10-й номер Вадим Мащенко.